нас к Педиди сюда. Підійдіть сюди ближче, будь ласка, хочуть вас привітати гості із Німеччини. З Дрездена? Чи звідки? Бохум. Ну, теж недалеко. Дюссельдорф, прошу. Сережа і Надя, я поздравляю вас сьогодні. Ви створили ще одну сім'ю, союз, який називається «Сім'я». І хочу, щоб сім'я у вас була с таким взаимопониманием, чтобы вы любили друг друга. И я считаю, чтобы создать такую семью, достаточно полюбить. Но чтобы сохранить ее, нужно очень много учиться терпению, прощению и равноправию. И чтобы в семье было равноправие, это не значит, что жене шубу, а мужу галстук. Чтобы было в семье, Сережа, был голова. Ну, не такая голова, что муж голова, жена шея, куда хочу, туда верчу, да? Поэтому я желаю вам, чтобы у вас действительно был крепкий союз, чтобы вы могли также пожелать своим детям, внукам, и чтобы ваша мама всегда радовалась за вас, за папу, Сережа, за твоего, и за себя. Я желаю вам только крепкой любви, всего хорошего. Чекайте, чекайте. Я вас хочу запитати, ви звідки приїхали? З Німеччини? Так. Да. Скажіть пару слів по-німецьки. Хто-то розуміє по-німецьки? Я перекладу. Шпрехензе. Yes, yes. Ich wünsche Ihnen alles Gute, viel Glück und viel, viel Gesundheit und viel Kinder zu haben. Это означает, что я пожелала вам много. Лена сказала, бажаю вам багато дітей, дуже багато дітей і дуже-дуже багато дітей. Поплескайте файно. Почти так. Ви лишаєтеся, берете участь у танцювальному конкурсі, лишаєтеся на... Я танцор, а муж ні. А ви його научите. Я певиця більше. Я вам дам і заспівати зараз. Але тепер потанцюємо. Потанцюємо улюблений танець нашої молодої. Будь ласка.